Доброго дня! Ми з вами на Конституційній кухні. З вами я, Геннадій Друзенко. Як завжди, будемо говорити просто про головне. У мене в Гостях сьогодні я б назвав папа Карло українського політиками, бо він власними знаннями, креативністю зробив ні одного Боротіна ну, в цьому я, просторі. Я хочу сказати, була компанія яку... Сергій Гайдай, хто не знає да, да. Я, да я, я, яку я полюбляв, київська компанія. Я думаю, що вона не завершилась, тому що Київ з моєї точки зору ще потребує справжнього політика, справжнього лідера, місце. місцевого самоврядування, якого тут немає, але який повинен її будувати. І це був 12-й рік. Нагадую, це була така ситуація, коли прибрали Чорновецького угу. регіонали. Дуже схожа ситуація. І призначили Попова як голова адміністрації. А мера не було і по закону, по конституції. Як там не знаю, треба да. було визначати вибори, а регіонали вибори не Програвали, призначали. і. Да. А, мій товариш, я би так сказав, а, Микола Катеринчук, тоді uh -huh. лідер європейської партії, сказав: Ну я хочу спробувати піти. Але ж ми не знаємо, коли будуть вибори. Я йому сказав, а давай вести компанію просто, просто впізнаваність, на якийсь сенс. Основний був сенс владу киянам. Причому її розшифровували. Ми почали біля колони Магдебурського права. Угу. Про яку кияни в більшості навіть не знають, що вона існує, і що вона значить, що, Да, це колона і що таке Могдабурське право. Десь там губиться під ново новостворним мостом. А, та, так і є, да. І а, ми почали там основний івент, тобто конференція партії, яка визначила, угу. що Микола Катеринчук повинен йти. А все це було дуже красиво, і лозунг розшифровувався владу киянам, тому що кияни вважали, що влада у Донецьких, геть донецьких було ще, і нам за це били. Я казав: ну дивіться, ми ж не кажемо геть донечани. Ну да, донецькі, київські, сонцевські, це... вінницькі. Це кримінал, кримінальне ага. угруповання. А мешканці там інші кияни, да. кияни, донечани, да. венічани і, і таке інше. А друге, владу киянам це основний лозунг самоуправління. Тобто справі, забра... да. забрати з Печерських пагорбів. І один з пунктів програми було переселити Печерські пагорби взагалі з Києва. Кудись oh. Кудись переселити, віддати Київ киянам а, і таке інше. І от. А, Символом компанії було, владу така була рука Миколи Катеринчука, який тримав ключ ключ від міста. Тому що це символ Магдебурського права. І от тролили нас і казали, так ти що, Буратіна, золотий ключик, золотий ключик, Буратіна і інше. Так що Це був один з твоїх Буратін. В хорошому сенсі. Але в доброму, позитивному сенсі. Ти ж не ображаєшся, що я так Ні, зовсім ні. Дивись, я, я взагалі дуже... вважаю, що о, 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 властивість ображатися це не для дорослої людини. Тут ми з тобою стовідсоткові однодумці. Дивись, я дуже хотів тебе запросити. Дякую, що прийшов на кухню. Бо ми з тобою з двох боків займаємось тою самою справою. Ти. Готуєш водіїв, да, от запускаєш їх на політичні орбіти. Причому їм допомагає я допомагає. Ну да, ракета теж допомагає да. супутнику вилетіти в космос. Правда, вони заправляють ракету. Це правда, це спільно. Мене ж більше цікавить конструкція, власне кажучи, щоб ці водії поменше шкоди приносили цій державі. Скажи мені, з твого досвіду, а твій досвід в українських реаліях, напевно, один з найбільш багатих, таких людей можна перелічити по пальцям. Ти ж працював з різними політиками, халєріками, сангвініками, добре освіченими і недобро і неосвідченими, чого всіх, коли їх заносить на банк, їм як пороблена стає? Що, що робить у той невеличка вулиця з людською істотою? А, ну, Тут є два фактори. Якщо чесно, от якщо аналізувати, вони ж я ще перерву, да. от на рівні спілкування, коли ти з ними працюєш як кандидатами, в них вже є щось людське? Ну див, дивись, людське у всіх є. Питання, чи є в живе в них політична тварина, політика не, немає. Чи просто політик, справжній політик. Так, да, це завжди. Немал, де, та. да, да. Тод, де, питання раніше, коли от е, тут треба розуміти, я тобі швиденько розкажу mm -hmm. мою трансформацію. Я ж не приходив як людина, яка була обізнана в політиці. А от мені дуже подобається, подобалось слово суспільство знавство», «общество ведення» колись, угу. але я розумів, що у нас колись в радянському союзі такий предмет існував, але з ми йому не вчили. І я його освоював. Суспільство знавства вже просто в на практиці. Але це дуже що... гарно його трансформував. Соціальний інженер. Мені дуже подобається, а... бо я це називаю конституційним інженірем. Ну тому, що відіння це просто знати, а інженер це вже діє моделювати. Ти, ти, ти повинен щось робити, ти повинен угу. конструювати. І Взагалі інженер мені подобається. Вони батьки-інженери. Тобто, що таке інженер? Якщо ми вже про термін, це людина, в якій зійшлося два вміння проєктувати і цей проект втілювати. втілювати. Оце і є інженер. Інженери будували залізниці, uh -huh. інженери і ява, соціальні інженери будують країни, соціальні інженери будують суспільства. Так от е, е, моя трансформація була така: спочатку туди прийшов хлопець, який був рекламістом, і марк і, і, і ріс він і з розумінням, що треба бути маркетологом. Uh -huh. Що реклама це один із параметрів маркетингу. Маркетинг це діяльність, яка створює попит на щось, на людину, на ідею, uh -huh. на партію. На товар, на послугу, будь що. І як я звив в рекламі, там, коли приходив клієнт, коли приходив замовник, у нас навіть не виникало питання, а чи той товар він робить. Що в нього за товар? Він про це знав так. все. Основне завдання було зрозуміти, про що його послуга і товар. І зробити а, і придумати на креативи. Ти пам'ятаєш нам креатори, оце слово да, да, да. на креативити йому таку комунікацію, щоб а, клієнти, щоб покупці зацікавились і зрозуміли дуже швидко, інколи зрозуміли, чому це треба купувати. Захотіли купити, так. Да. Я прийшов так і в політику. Я був впевнений, що всі, хто займається політиком, знають, чому вони туди йдуть. А тому мені було треба придумати тільки одне: як донести до виборців це, от одна з перших компаній зараз Житомиряни е, мене згадають. Да? це був компанія Бакая у -у -у -у. діла. Давно відувши, коли, <світ> коли я питав Бакая. А на мен, ну а я приймав участь у креативі. Це була, у -у -у. якщо чесно, компанія такого Юрія Лівініць був да, да. це метар. Да. О, це може метр політехнології у нас. Який на відміну від нас не був таким публічним, да. і його мало хто знав, і він вже відійшов в світ кращий. Да. Да. От у тебе був до мене у гостях, можу я казати, да, Євгеній Кісін. Да, да, ми, ми і ми не знали, що і він, і я товаришуємо з Юрієм Лівінцом, і кожен mm -hmm. з нас був товаришем. Йому я єдине професійно, не особисто от професійно він казав, що. Він дуже цінить, що я і моя команда вміє робити саме стратегії, тобто розуміє угу. в цьому да? комунікативні стратегії виборчих кампаній. Але оця перша моя, одна із, одна із перших компаній. Е, питання, а що ви принесете тому ж самому Житомиру? А він був людиною багатою. Він хотів там все фінансувати. Я думав, чи погано від того, що в Житомирі заасфальтують декілька вулиць, чи погано, що він замінить весь парк. Швидких допомог. І я подумав, чи погано від цього буде. І компанія називалась буде краще, чим до цього. От, і досі жителя не пам'ятають чому. Тому що, коли він дарував, чи не знаю вже, як, ці автівки швидкої допомоги, на них було написано буде краще. Представ собі по Житомиру швидка допомога, на якій написано Буде краще. Дуже Зараз зараз комусь погано. Але буде краще. Чи він собі міг дозволити концерт і запросити Кристіну Арбакайте? І фіша була така: Арбакай Думайте Порошенко для мене просто це було, але потім я становився дорослішим, я розумів, в чому біди цієї країни. Я бачив цих людей близько, я бачив їх не перед тим, як вони виступають на бітинга телевізора. А що вони по справді думають, кажуть і почав розуміти просту річ? Компанія закінчується, ми багато придумали класних речей, а далі людина її як змінюють, як пороблено. І я почав в цьому розбиратися. Причому інколи, коли до мене приходив такий досить недосвідчений молодий політик, і я питав: так, про що ми будемо розповідати виборцям? Як про що? Я ж тебе наняв на роботу? Ти і придумай про що. Тобто я зрозумів, що а, а, чому слово піар, реклама, піариться. Це в Україні на жаль стало синонімом слова брехати. На жаль, да хоча це public relations, тобто це те слово, і я почав розбиратися в цьому. Да? Я почав дивитися, що таке політика, які бувають політики, і я не буду розповідати тебе там всю історію, бо трансформація поступово, поступово я розумів. Я став себе запитувати, а яким би я хотів бути політиком mm -hmm. чи якось голосувати, Через деякий час розумів, що я більш-менш розумію, що я правий. Ліберальний і таке інше, але в Україні я не зустрічав тоді справжніх лібералів, там і правих. Вони всі більш от коли познайомився, ну як же без Петра Олексійовича я був я вже був тоді більш-менш досвідченим. Я вже відпрацював в Росії. Вона була кар'єра в Росії, угу. а там політика була більш шаленою. я би сказав. Тебе там не завербували, бо скажеш, зараз гайдає, він же Петра Олексійовича не любить, значить ти знаєш, якщо мене в радянські часи КГБ вербувало, а я вже знав, як треба себе поводитися, треба було робити вигляд, що ти повний придурок, нічого не розумієш, щоб з тобою не зв'язувалися. То вже в Росії в 90-ті а, навряд чи мене могли завербувати, але. А, Петро і Олексійович. Петро Олексійович, коли я з'ясував, що його основна партія це солідарність, Ну логічна ідентика, да? тобто символ Роза, і це соціал-демократи, uh -huh. і він себе бачив, і цю партію бачив як соціал-демократичну партію угу. Uh -huh. яка відкололася від СДПУ uh -huh. і вивела там, чи 12, чи 16, не пам'ятаю, чи 17 народних депутатів з фракції. Медведчука, за що Медведчук був дуже на нього злий тоді, але соціальнократичний я навіть написав великий трактат для нього такий угу. Mm -hmm. що Петро Олексійович Про... же буржуїн, владелець заводу в Марії газет Параходов, як там у да -да -да -да. Маршака, якщо напевно. Да, да. Як ви можете бути лідером партії? Соціал-демократів, яка повинна все це націоналізувати. Про Сал Морозова він тобі не згадував? Ні, він сказав вибач, Народ. я можу бути, володіти будь-якими активами, бути скільзавгодно, правим, лібералом. Тому що я завжди звик, що в світі великий капітал завжди виступає да. за консервативні, ліберальні там... Small а, да. і, і підтримує речі. Але ж виборці у нас радянські. І я і я цей конфлікт побачив, що для українських політиків в своїй масі, а це от перш, перший фактор, який я хотів сказати. Це просто гра. Насправді у них однакова ідеологія так і залишається. От зараз іде хайп стосовно Медведчука. Я зранку знову вирішив, що треба а, трошки збудити порохоботів, тому що для них важкі часи настали. От просто для, для їх свідомості важкі часи настали. настав. Да, вчора я слухав інтерв'ю з паном, я навіть не знав, що таке існує. Юрій з ОПЗЖ кандидат. ну, ну Неважливо. Не, не да, да, не член партії <світ> ОПЗЖ давав Крістіні Бердинській на НВ інтерв'ю. І він каже, там такий пасаж. Наша партія, звичайно, у другому турі голосувала за Зеленського. А я ж не знаю, з ким іде угу. діалог, просто в радіо включив угу. і з цією фразою починається. Але сьогодні ми розуміємо, що ми зробили величезну помилку. Зараз би ми голосували за Петра Олексійовича Порошенко. Бо у Петра Олексійовича Порошенко було достатньо мудрості зрозуміти, що ми як, йому потрібні, що, так, що ми йому потрібні. Він нас дуже з користю для країни використовував. Я пишу про цей пасаж і кажу. Ви можете не вірити в Мальдіви, в Панамські офшори. Кіпські Офшори, в те, що працювала Ліпецька фабрика. Ви можете не вірити в корупційну, скажімо так, сутність Петра Олексійовича. Ну, як вам там, як ви себе відчуваєте на одних барикадах сьогодні разом за ПЗЖ? Я не розумію. От тут же не треба, от у вас же є такий аватарка. Та? Думайте, може на може, отут хоча б замислитись про це. Так от дивись, я тоді зрозумів, що для багатьох з них це просто гра. А і Медведчука, і Порошенка, і Литвіна, і ну, можна називати велику кількість політиків, які за 90 років прийшли в політику, основне активи. Вони бачать цю країну як ресурс. Активи, які дала їм Велика Радянська імперія, да. тепер можна їх експлуатувати. Причому, от, якщо ти дивився фільм, такий дивний фільм в Ютубі спадкоємець. Да, да, да. Мені було цікаво, тому що, ну, будемо чесними, дійсно, мабуть, Щербен це перший наш справжній олігарх. Безумовно. Причому він талановитий був. Да. Да. Так от він зрозумів, що якщо в тебе є такі активи, а потім ще є влада. То ти дуже швидко багатієш. Він за рік э, заробив, там в фільмі, сказано, що я вірю, мільярд доларів. Мільярд доларів. Тоді, да. Тоді це це сразу Форбс. Yeah. Да? Це сразу колись туди, хоч там у 300 300 у знизу, але, але, ж ляці, але за рік. Да, це ж не, за рік, за рік. не Вчора ти ще був копіратором, а сьогодні ти вже Forbes. Forbes, <laughs> олігарх. І от ці люди досить, це основна їх ідеологія. А далі вони вже навчилися гратися. Причому, якщо ми вже згадували Петра Олексійовича, він дуже талановитий, який там зеленський актор да, він переграв навіть Юлі правда. Він вміє грати. Як сказав один мій товариш, можу видати, да, в мене є такий друг людина з руху Андрій Ніцой, угу. що Петро Олексійович відрізняється тим, що коли він слухає гімн України. То сльоза тече по-справжньому, бо він в цей момент вірить, що він основний і головний патріот. Гра, От це перша проблема, яка є. Тобто є люди, які зрозуміли, що бути панівним класом в цій країні дуже вигідно, треба просто навчитися дуже класно імітувати політику. Тобто продавати те, що народ хоче почути. Сто процентів, більш того, якщо вже. Давай закриємо Петра Олексійовича, угу. а колись я слухав його діалог. Бо я навіть казав, слухайте, ну ви їм на мітингу таке обіцяєте, що точно знаєте, що ви це не виконаєте. А він казав: «Ну, ти ж розумієш, що український виборець просто хоче це чути. І в той момент, коли він це чує, особливо коли є дебати, а він такий брьтьор. Він дуже любить а, конфлікти. І хоче вигравати. У угу. нього від цього драйв такий сильний. І це його під, під біло, Пам'ятаєш, да, на стадіоні На стадіоні, на стадіоні, стадіоні треба було. Стадіон, так, так Так стадіон. Так от а, він сказав: от в цей момент йому він розуміє, що це гра, і виграє той, хто найбільше класно скаже те, що йому подобається. А потім вони всі розуміють, що ми це не будемо виконувати. Дуже і, цікаво, що і, і, і дивись, і я сказав, що ні. Колись це, це для вас буде просто приведе до якогось нищівної поразки, тому що це кумулятивний ефект. Він зовсім не розуміє, що такий справжній репутаційний капітал не розуміє. Ну реально, весь його штаб не розуміє, що це таке. А, а сьогодні є результат: він ніколи не стане президентом України. Да, в нього є там його 10-12 сектів. Всі інші для них він став остаточно максимально токсичною людиною. Дивись, не тому, що він там за став патріотом, не патріотом, брехня. Брехлива людина, яка дуже багато в своєму житті для мене, для мене брехала. це брехала було те ж саме. Тобто в ньому не було нічого справжнього. Так ось, та, та, О, тут да, мінімум, та, мінімум. Так ось дивись, сьогодні я багатьом з людей, які йдуть таким шляхом, кажу: дивіться, піар це не брехати. Вам потім жити далі. Якщо ви не хочете прийти до токсичного стану, то справжній ефективний піар це дивись. Казати, можливо, свою правду, але правду в те, що ви в справжньому вірите, за що ви готові боротися, навіть там сідати, за грати страждати. Заграти, певним, страждати да? Але треба знаходити отаку от свою правду. Якщо у вас такої правди немає, якщо, а більш того, якщо взагалі ви не захоплені, як якісь там сакашвілі процесом створення середовища, я б не сказав захоплений, одержимий. Так, да, одержимий. Не треба йти от прямо так в політику. А друга частина це всі мої друзі. Я їх люблю, я з ними спілкуюся. Я вже згадував Микола Кринчук, які хотіли би бути справжніми політиками, але якісь обставини, їх особливі властивості, на жаль, не може недостаток політичної волі, може може ще не сформувалося якесь бачення, а вони так хотіли. Ми багатьох таких людей знаємо, якщо чесно. просто. Знаєш, до них не прийшла така можливість, і чи не вистачило особистих ресурсів, да, щоб стати справжнім політиком? Ти дуже точно зауважив цей. Я б сказав, внутрішній конфлікт. З одного боку, щоб очолити, ну, вийти на політичний олімп, треба бути політіка Я б сказав, не просто тваринною політикою, а політичним хижаком. Тобто, мати да. нюх, атакувати, коли на хвилину розслабився. Саакашвілі – прекрасний приклад. Тобто він скористався мінімальним шансом, і за 10 років цей шанс використав знову ж таки максимально. З іншого боку, оцей хижак, який ще відчув. Але дивись, у нього ж дві, дві вибач, що перебуваю, у нього ж дві. От в Грузії там, а тут нюх, там була вдача. Да. Нюх не підвів, просто була вдача. Так сталося, що його тілом, це не метафора, вибивали двері парламента. І він був людина, яка брав третій. Там 30 хвилин тому Другі. покинув Севарнат за парламент. Угу. Він брав його чай і казав: вже, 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 захолов. вже захолов. І ти ж розумієш, що це робить людина. Це той же бульдозер, як у Петра Олексійовича. Всі запам'ятали, всі зрозуміли. Оце лідер. Там вийшло. І більше того, він одразу отримав всі повноваження. Він там став Зеленським. За да. нього голосувало. Потім вже були вибори. За нього голосували там 80. Відсотків навіть більше, ніж за Зеленського в першому турі. І тому в нього була довіра, можливості, харизма і ідеї, проекти, тобто одразу для нього стягнулися. Ну, називають більш відомі біндукідзе. Але я думаю, не тільки. І більш того, Де... дещо там не виходило в них. І дещо Михайло розповідає, що це ми не зробили а тут ми дурню зробили. Але на фоні того, що виходило. Ну, реформа МВД, наприклад. Да, да. Він таки став. А от дивись, а от о, так не сталося з ним в Україні. Він залишився Михайлом Сакашвілі, який хотів. Але знаєш, якою Тут система кажу? його зробила. Йому команда Порошенка його, його запросили і сказали: нам, нам потрібен генерал на війну, а ти вмієш вести війну. Він приїхав. Але потрапив на весілля. Ну І я, став грузин, я грузин, я гризи. Я грузин мій піднімав тости. Спочатку казали ще не час. Давай ще один тост. В тебе добре виходить. Дивись, а коли він зрозумів, що ніякої війни ця команда не веде, і він тільки весільний генерал, він так образився, що затіяв бійку на весіллі, перевернув столи. А скажи, будь ласка, як сприймають генерали, які перевертають, це, це метафора. Це які переб... да, перевертають столи? метафора, да, які Як такого... неадеквата? Я скажу тобі чесно, і ця команда теж його запросила на весілля. Але тут він вже зрозумів: ну, мабуть, другою бійкою вже його репутація не витримає. Він буде тут сидіти більш-менш щось там робити, що можливо. Сергій, але повертаємось до питання. Да? Як з одного боку логіка приводить на олімп хіжаків політичних, а з іншого, як цього хіжака стримати, щоб не вийшов Мао, Палпот, Сталін? Ну чи більш м'які варіанти? Ой, це важке питання. Я був тебе, знаєш, його спитав, тому що дивись, я ж дивлюся на кейси. Угу. От Ліквань був диктатором, його ніхто не стримував. Але ситуація була. Маленька, дивись, маленька країна дуже. Армію він створював. Так. Запросив до себе ізраїльтян, які ми да. створювали. А у нього вистачало особистого цього відчуття, інтелігентності освіти. Що треба робити? Це щеплення аристократії, це мало. Да. Всі, хто там кажуть, що там нема свободи слова, там трапилася інша річ. Свобода там є. А, тому що вони ж признають, що він зробив незалежну судочинну систему, да. він боровся з, з пресою дуже просто через суди. А преса, а, як це завжди і у нас буває, інколи і в більшості не розуміє, де та межа між клевітою і свободою. І слова. Да. За клевітою він там закрив багато газет через суди. Тому що ну, це. Чим він відрізняється від да. і зараз Володимира Володимир Олександровича. І, і зараз Сінгапур в рейтингах по свободі слова, по рівню життя, по там на перших місцях по свободі слова, десь на останніх. Тому що преса преса зникла така. Вона там йому заважала. В нього було декілька от тих самих червоних ліній. Перший комунізм, хоча він був лівим спочатку. Да, це правда. Але досвід Китаю, а він китаєць, да? по етносу. Угу. Він сказав все, це бідність, бо в той час Китай голодував. А вже потім він товаришував і до нього приїздив Ден Сьогопін і брав досвід Сінгапуру, тому що ось Ден Сяопін був достатньо мудрою людиною. Він сказав, так, а де китайці живуть класно, в Сінгапурі. Що ви робили? І багато модел моделей взяв Китай саме з нього. Потім у нього був повний, він не признавав етнічні конфлікти. Він розумів, що роздерена частина Сінгапур, uh -huh, uh -huh. якщо е, буде мовне питання, е, яка державна мовна, він же як класно там... Да-да, сказав... англійську просто. Англійську зняв, взяв, зняв. але всі інші розвиваються, і всі інші вважаються е, мовами, на яких ти можеш казати. Там їх три чи чотири. Тамільська, да -да -да. Але офіційна, одна з да. китайських. Але всі спілкуються більше того, англійський язик дав їм можливість вийти Це за рамки себе. А тут, тут я з тобою да. згоден. Як по-іншому? Тому що той же Лукашенко теж починав, начебто, як прогресивна людина. Боровся там... з корупцією. Поборовся. А, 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 а дивись, тепер це монстр. Да. Реальна монстрюга. Я вже не кажу, що і е, е, Путін був представником демократичних сил спочатку. Там навіть на початку всі забули. Вони йшли в НАТО. В Європу, да, і він дійсно це транслював. І всі там ліберали були дуже запутіна і казали, ну нормально після Єльцина. А зараз це монстрюга, монстр. І повертаючись до Петра Олексійовича, я розуміючи його людські властивості, рівень його інтелігентності і освіти, вибач, теж вважав, що це буде новий Лукашенко, якщо він залишиться на другий термін. Тому на відміну від ЗБЗШ я не жалкую, що у другому турі голосував за Зеленського. Хоча ти розумієш, ми Зеленського нищівне не критикуємо і не вважаємо, що це ефективний політик. Поки що тобто він став політиком. Ти, чи погодишся ти з моєю тезою? Бо насправді на початках, коли створюються держави і задаються парадигми, дійсно це певною мірою чудо. Бо от Вашингтону ж теж пропонували стати монархом Америки. Угу. Виграв Вашингтон, був в абсолютно, але от він. Поставив собі межу після другого він після першого хотів уйти, його вболтали залишитись. Після другого строку він відійшов і заклав традиції, коли, власне кажучи, влада обмежена да, і збалансована. збалансувала. Да. Я думаю, що тут поки що такий алгоритм, чи правий не правий, на початку, коли державу засновують, все залежить від особистості. Да. Від тобто ліні. правильні інституції роблять правильні люди. А створюються правильні інституції. Да. От дивись про Зеленського, давай. Про Порошенка у Зеленського, на відмінно від Петра Ні, у Петра Олексійовича теж цей шанс був у 2014 році, якщо чесно, і може ще більше, як всі гадають. Тому що він же теж феноменально у прийшов. У Ющенка 2004 да. був шанс, колись к... країна як теплий пластилін. От що зробити зараз, навіть не буду казати. Перше, якщо б він поставив собі за ціль докорінно змінити політичний устрій, це справжня mm -hmm. революція. Да. Бо тут я з тобою. Ну згодим. Бо давай чесно, я був і на першому майдані, і на другому. Ну, революція не відбулася. Це повстання відбулося. Це засаднича зміна системи. Так от дивись, якщо б він поставить ціль, що я останній президент, після мене залишається парламентська республіка. Після мене не буде такої Верховної Ради, буде інший парламент, інший устрій. Я створю те, чого в Україні в повній мірі немає. Місцеве самоврядування, це буде країна. Він би війшов в історію. Але для цього він повинен бути досвідченим політиком, все це розуміти і мати біля себе велику кількість менторів політичних, тому що він не є доміння не залучати так. радників. Це ж велика Створити молодость. таку стратегічну кімнату, де ці рішення приймають, а не ото оточення, яке зараз біля нього. Ти ми ми вийшли з тобою на ключову тему моїх передач. Ти а після мене да. хто б не приходив Так. Да. Навіть Уже Порошенко є, є, є вже навіть Порошенко. Він дав все на дорозі. Є відбійники, тобто да. ти не вийдеш з яким чином цей в Грузії відбулося. Це Хоча правда. багато хто каже, ти знаєш. Ну там вже не так, як при Сакашвілі, там вже з'явилася корупція, щось інше. Але багато хто каже, ти да. знаєш, деякі інституції, речі полі... поліція Митниця. та ж Митниця. чи дома до дома юстиції. все це працює да. навіть коли це очолюють його вороги, які його засудили, і хочуть і, і в цьому його, його найбільший успіх. Да. Тобто він все ж таки може не в повній мірі, але збудував інституції і вони працюють Сергій, ключове да. питання. Бо я 100% довго в моєму житті переконаний, що дійсно чому ми говоримо про конституційну кухню, що конституція це є ці відбійники, які не дають політикам уїхати там да, і ганять mm -hmm. де по, по чистому полю. Але вчора тільки розмовляв одним з своїх знайомих. У нього була теза, що Юлія Володимирівна остаточно добила інтерес політиків до консійної тематики, оскільки вона його винесла на угу. це, і м, е, нікому да. це не цікаво. Да. Чи є да. можливість продати консію? Це останнє питання. Чи є можливість продати конституційну реформу народу? Ти знаєш, я впевнений, що є. одвісь. тобто не Можливо. водія Зараз в машини. Зараз мене є політехнолог є. Угу. Це постійно, коли ми починаємо новий якийсь проект. З якоюсь новою партійною силою. І це ключовий, повертаюся питанням маркетингу. Угу. От є дві основні, два основних алгоритми. Перший це такий масовий алгоритм, його всі знають, його всі вміють виконувати. Для того, щоб зрозуміти, що буде мати попит, спитай про це у тих, кому це ти будеш продавати. У споживача, так. Да. Проведи дослідження. Я не прихильник такого підходу, я прихильник іншого. Маркетинг це творчий акт, зрозуміти, розуміючи, що хоче народ, що йому можна запропонувати, про що він не знає, але час цього предмета настав. Там Стів Джобс. Жодна фокус-група, жодна людина не могла б сказати, що я хочу такий гаджет. І вони існувала. Тобто він, він створив попит. Він виник в голові. Самого Стіва Джобса, але коли він це запропонував, це мало шалений успіх. От дивись, у політиці точно так можна спитати у людей, чого вони хочуть. Зрозуміло, чого вони хочуть поменше працювати, побільше отримувати грошей, про те, щоб був хтось за все відповідальний, все забезпечував. Але є так звані виклики, і це називається виклики соціальні. Дійсно, деякі з них дуже важливі. Якщо народ вже волає про щось, так. треба на це реагувати. Але є ще виклики часу. От для України таких викликів часу мені здається три сьогодні. І справжній політик, справжня політична тварина він їх відчуває перше: це перемога над агресором. Хочемо ми того, не хочемо його треба перемогти, якщо ми не отримаємо перемогу в будь-якому вигляді на фронті, в економіці, в дипломатії. Державності нашої не буде. Колись це проходив Ізраїль. Угу. У нього був такий шалений виклик, це правда, бо арабський світ не хотів там ніякої держави і готов був скинути, як вони казали, моря євреїв в Средиземне, Средиземне море. Українців може не такий е, очевидний виклик, але є країна, яка не хоче, щоб взагалі ми існували. Угу. Дуже схоже. І от це перше викликає. І дивись, саме перемога. Тому що мирний план це капітуляція. Я на жаль. Хоча я пацифіст, мирний, не хочу, щоб хтось там гинув. Але інколи ти розумієш, що такий виклик ставить перед тобою час. Хочеш того, не хочеш. Другий виклик. Ми а, часу це отут мене більше всі зрозуміють економічне чудо. Ну, українці, для яких одним із важливих рис національного характеру є добробут. добробут mm -hmm. да, і жити в багатішій країні. І не бути заможними в масі свої заможними, а не деякі угу. окремі люди, про яких ми, ми особи надані да, да. Тобто економічне чудо в Україні можливо, але там дійсно треба робити те, що робили всі, хто колись проходив це і Сінгапур не йти за правилами чужих країн, шукати перескочити а, і розуміти, що сьогодні багаті країни а, треба дивитися, як вони 200 років тому. 500 років ставали багатими. Там ті ж голландці, Нідерланди, да, тому що вони зробили найліберальнішу податкову систему. Yeah. І так далі. От Це друге питання. От, і третє питання це твоє питання. Переустрій держави, інша архітектура влади, інший устрій, інша конституція, інші закони, маленький центральний уряд. Але і... ефективний. Ма а коли маленький він ефективний, а, от знаєш, як в Швейцарії сім міністрів і декілька помічників, тому дуже ефективні, але дуже але країна місцевого самоврядування, 22 кантони, і ще й там ще громади громади. громади да. Україна теж до цього готова. Це наш менталітет. От трів ви викликати виклики часу, тому що коли я сьогодні з своїм колегою кажу, ти знаєш, ну нікого цей устрій, конституція не хвилює. Питання в тому, що вона потрібна. І тут, що таке справжня політична харизма? Справжня політична харизма це не сподобатися людям, як багато хто Думаю, каже. Да. І, Так, да, подобається, наприклад, людям Ляшко. Угу. А чому? Тому що він дуже тонко відчуває, а що людям сказати таке, щоб їм сподобалося. Але це проходить, коли немає результату. У нього теж пройшло. Тепер теж всі вважають, всі як маленький Петро Олексійович багато брехав, але нічого не виконав. А справжня політична харизма в будь-якій аудиторії казати не те, чого ж чекає аудиторія, а те, що треба сказати, але бути переконливою і виходити з аудиторії, залишаючи там людей, які кажуть: слухай, а я Сергій. готовий за ним йти. На жаль, наш час добіг кінця. Я хочу тобі тому все можна продати. Щиро Якщо подякувати? Ти мене дуже надихнув. Да. Насправді запам'ятайте три речі: будете шукати нового. Кандидата в президенти, щоб він пообіцяв бути останнім президентом, виграв війну, мав шанси виграти війну. Не Ні, просто пообіцяв. Знав як хоча да. б знав як да, як перебудувати, щоб українські ресурси розквіли і цей добробут поширився на більшість українців. Як створити українське диво, економічне диво і, і ефективну державу. Да. Як зробити ефективну е структуру української держави? Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ми тільки задаємо дискусію, продовжуйте і ви. А Сергію я дуже вдячний за те, що він знайшов час прийти. Так що наступний ми продаємо народу конституцію вже, да. а не політиків. Дякую тобі теж. Дякую. На все добре і до нових зустрічей в ефірі.